Біля Київської обласної державної адміністрації сьогодні урочисто підняли олімпійський прапор на честь 24-х зимових олімпійських ігор, що стартували 4 лютого в Пекіні, триватимуть до 20-го числа. Нести прапор Національного олімпійського комітету на честь відкриття зимової олімпіади запросили переможців олімпійських та паралімпійських ігор у Токіо 2020, представників Київщини Ірину Кольоденко, бронзову призерку з боротьби, Іллю Яременка, срібного призера з плавання, Людмилу Даниліну, срібну призерку з легкої атлетики та Олексія Федину, срібного призера з плавання. Пекін 2008 року, де були літні олімпійські та паралімпійські ігри, став для нас тріумфальним. І я маю надію, що цього разу Пекін також нас не підведе. Україну на 24-х зимових олімпійських іграх у Пекіні представлять 45 спортсменів у 12 дисциплінах, зокрема біатлоні, бобслеї, гірськолижному спорті, санному спорті, фігурному катанні та фристайлі. Київщину на олімпіаді представлять біатлоністка Дарія Блажко, бронзова призерка і єдина медалістка збірної України на цьогорічному Кубку світу в німецькому Обергофі. Сьогодні хочемо підтримати наших олімпійців. Сьогодні починається зимні олімпійські ігри в Пекіні, і таким чином підняття олімпійського прапора хочемо надати натхнення і підтримку нашим спортсменам. За словами представника Національного олімпійського комітету у Київській області Ігоря Малиновського, успіх не омине наших олімпійців. Наші спортсмени найкращі, і те, що вони попали на ці олімпійські ігри, вони вже переможці. Я впевнений, що наші спортсмени прикладуть всі зусилля для найкращих результатів. Після 24-х зимових олімпійських ігор у Пекіні з 4 по 13 березня відбудуться 13-ті зимові паралімпійські ігри. Аліна Околот, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.